Свою виставку Вікторія Балясна готувала 3 роки, з 2012-го. В обласній бібліотеці імені Івана Котляревського вона представила 45 ляльок. Виготовлення шедеврів розпочалося з нервового зриву на роботі, розповідає майстриня. До слова, пані Вікторія працює директором Чутівського професійно-технічного училища. Ідеї для нової ляльки черпає з життя та оточуючих людей. Є серед ляльок навіть образи самої майстрині та її близьких. Там муза мені дуже похожа на мою одну колегу. І от мадам Брошкіна теж похожа мені на мою колегу. Щоб портретне сходство я ніколи не робила. І я не пробувала, чесно кажу. Її композиціям притаманні тонкий гумор та філігранна техніка. Своє вміння вдосконалювала, навчаючись у відомих майстрів з Києва. Ляльок пані Вікторія виготовляє з пап'є-маше та лише з натуральних матеріалів – волосся та тканини. Все робить власноруч. Окрім власних шедеврів, майстриня колекціонує ще й раритетні ляльки з країн Європи та СНД. Є серед них і свої фаворити. Вона, бачите, в неї таке враження ліця, вона дуже розстроєна. Вона побилася з хлопцями і її наказали. Посадили на стілець і заставили на доски для письма написати «Я не буду більше дратися з мальчишками». Вона написала тричі, а потім написала «Я буду дратися з мальчишками, я ні о чому не жалію». І от вона така сидить, розстроєна. Ну, я її дуже люблю. Вона це я в дитинстві. За своє життя зробила більше сотні ляльок, частина з яких потрапила до приватних колекцій України та за кордону – до Туреччини, Мексики, Швеції. Побачити виставку Вікторії Балясної можна в обласній бібліотеці ще близько 3 тижнів.